9 вересня відбулася 13-та позачергова сесія Мукачівської міської ради 8-го скликання. Присутніми були 29 депутатів. На порядку денному 5 питань. Спочатку обговорили передачу об'єктів будівництва, внесення змін до програми реформування водопровідного господарства. Пропонується додатково передбачити 8,7 мільйонів на оплату електроенергії. Також додатково пропонується передбачити кошти на виготовлення технологічної схеми розробки водозабору питних підземних вод Чинадіївський 46 тисяч гривень, на проведення експертизи та погодження технологічної схеми розробки водозабору питних підземних вод Чинадіївський 49 тисяч. Також на реформування водопровідного господарства для будівництва водопроводу по вулиці Проніна Василя 720 тисяч. На коригування проєкту будівництва водопроводу вулиці Проніна Василя 64,9 тисяч гривень. Внесли зміни до бюджету Мукачівської територіальної громади на 2021 рік. Та розглянувши звернення головних розпорядників бюджетних коштів, а це управління будівництва та інфраструктури Мукачівської міської ради, управління соціального захисту населення Мукачівської міської ради, управління міського господарства, управління освіти, молоді, культури та спорту, а також виконавчого комітету, просимо внести зміни до додатку 1 та 2 саме до програми, згідно додатків 1 та 2, які передбачені саме до цього рішення. Також обговорили внесення змін до програми економічного розвитку. Прийняли рішення виділити кошти у розмірі 1,5 мільйона гривень на реалізацію всіх пунктів запропонованої програми для Мукачівської військової частини А-1556. Відповідно до подання командира військової частини А-1556, з метою сприяння обороноздатності та мобілізаційній готовності нашої держави, вирішення соціально-побутових проблем та задоволення культурних і духовних потреб військовослужбовців, створення сприятливих умов для несення служби у військовій частині А-1556, просимо затвердити рішення про внесення змін до програми поліпшення умов несення служби, організації виховного та навчального процесу у військовій частині А-1556 на 2021 рік. Варто зазначити, що військові, що дислокуються в Мукачеві, ризикують власним життям, захищаючи батьківщину. Та отримуючи заробітну плату з державного бюджету, все одно сплачують податковий збір до бюджету Мукачева. Тому гадаємо, що ці 4,5 мільйони – замала сума та далеко не та, яка б мала виділятися захисникам нашої держави, в тому числі і на придбання житла. Тому суму доцільно було б збільшити не на якісь відсотки, а у декілька разів.